Голова районної ради Олександр Мордик під час робочої поїздки в Світлодолинську сільську раду ознайомився з роботою працюючих тут ФАПів, відвідав навчальні заклади та інші об'єкти соціальної сфери. Это и оборудование, скажем, остановок, в частности, значит, в Майском, проблемы, значит, с водой, значит, проблемы с клубом в селе Орново, хорошее, значит, здание, старое, значит, здание, которое построили еще немцы, монеты, сегодня, к сожалению, находится в недовлетворительном состоянии. Олександр Мордик звернув увагу на відсутність надходжень у сільраду податку на землю. Ці кошти, за словами голови райради, частково б вирішили проблеми населених пунктів. Відсутствує базове, значить, господарство, практично землю обробляють, значить, фермери, значить, індивідуальщики. І від цього сільський світ, значить, втрачає багато бюджетних, значить, средств, тому що люди, які індивідуально обробляють, багато з них не декларують, значить, свій доход. Під час поїздки до Світлодолинської сільради Олександр Мордик провів прийом громадян з особистих питань. Во время прийому обратилась жительница з просьбою допомогти в заміні окон, оказанні матеріальної допомоги. Даний вопрос буде розглянуто, матеріальна допомога буде оказана. Очільник району запевнив, що всі проблемні питання поступово будуть вирішуватися.